Сміляни зробили перший крок до відродження стадіону «Локомотив», що в мікрорайоні Богдана. Недільного дня, 26 вересня, підтримавши ініціативу екоактивістки Ольги Мельник, найбільш прогресивна молодь вийшла на прибирання спортивної локації стадіону та паркової зони. Територія стадіону «Локомотив» – це великий гектар землі, не один, близько 10 гектарів землі. Силами працівників ми не в змозі охопити таку територію, тому є потреба в залученні громадськості, щоб долучити до прибирання території і мешканців мікрорайону, і громаду міста. Тому я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до мешканців міста, до громади міста, долучитися до акції прибирання території. Вона буде неодноразова, вона буде традиційна, вона буде щомісяця. Тому долучайтесь і допомагайте нашому місту бути охайними і чистими. Комунальники після прибирання, недільного прибирання, сміття долучився, і в понеділок було вивезене сміття, повністю дві машини з погрузчиком вивезли сміття, тому думаємо, що служби комунальні і будуть і надалі. Ми заручились підтримкою міського голови в цьому плані, він допомагає нам, надає ту саму техніку для вивезення сміття. Є підтримка, є бачення, і позитивне бачення, тому що територію треба прибрати і навести порядок. Вячеслав Анатолійович, прибрали тверді поготові відходи, так розумію, зараз студенти листя загрібають. Які ще роботи необхідно провести? І яка перспектива взагалі відбудови стадіону? Ми були тільки що коло трибуни. Да, на жаль, не вистачає коштів в міському бюджеті для того, щоб привести його до ладу, хоча б до того стану, в якому він був років 15-20 тому назад. Але зараз ми намічуємо собі в планах вирізку порослі, тому що в парковій зоні дуже багато заросло це дикоростущої порослі, тому нам треба її вирізати, прибрати, викосити. І вже на весну, я думаю, на весну, до весни ми це зробимо, і на весну ми вже наведемо тут, скажімо, такий лад достойний, щоб люди могли спокійно прийти на стадіон, відпочивати і насолоджуватись природою, яка дала нам матінка земля. 29 вересня до прибирання паркової зони біля стадіону «Локомотив» долучилися студенти Смілянського промислово-економічного коледжу ЧДТУ. До настання стійких холодів саме тут вони проводять пари фізкультури на свіжому повітрі, часто відпочивають після занять з друзями у затінку дерев, тож прагнуть бачити парк біля стадіону чистим і охайним. Як досягнути бажаного результату, молодь продемонструвала власним прикладом. Тож Ольга Мельник, котра координує роботу громадської організації Let's Do It Ukraine у Смілі, схвально поставилася до ініціативи студентів, відзначивши результати їх праці заохочувальними браслетами та подяками. В неділю відбулася акція до Дня всесвітнього прибирання World Cleanup Day, який проходив по всьому світу, і було залучено до нього біля 50 мільйонів людей. В Смілі ми прибрали стадіон, досить таки невеличку локацію, тому що сміття виявилось навіть більше, ніж я очікувала. Це хочу повідомити, це фантики від цукеру, кришки від пива, пакети, бутилки. Багато недокурків, навіть на спортивних майданчиках, які просто для мене не зрозуміло, яким чином їх можна не донести до курки, вони не такі важкі. Тому, звертаючись до мешканців міста, прошу слідкувати за чистотою. І якщо ви приходите з печивами, з цукерками в парк, будь ласка, забирайте їх з собою в пакет, навіть якщо вони знайшли смітника. Може бути дійсно, що в тому місці, де ви знаходились, він буде відсутній. Але це не означає, що можна сміття викидати на землю, і завтра ви прийдете в цей самий парк і будете дивитися, і так дуже багато. Хочу подякувати так само мешканцям, які приходили на стадіон просто відпочивати і долучались до нашої акції. Можна сказати, випадково. Дякую мешканцям, які свідомо долучилися до акції прибирання і допомогли розчистити хай невеличку, але ділянку паркової зони біля стадіону. Хочу відмітити учнів 10-ї школи, які долучилися разом з вчителькою Ніною Іванівною, учні 9-го класу. В неділю до акції прибирання до нас долучилася фотограф Дар'я Берник, яка повністю знімала нам, освітлювала нашу акцію. І вийшло дуже багато цікавих фотографій, в яких приймали участь малі діти. Там дуже багато цікавих фотографій з собаками, які позували на камеру і допомагали навіть носити в зубах сміття. А також наші учасники під час роботи засняті. Протягом всіх 4 майже годин за столом реєстрації допомагали дві учениці 9-го F-класу, Караванська Аліна та Миколенко Поліна. Вони реєстрували учасників, роздавали браслети та наклейки
всім охочим та дітям, які приходили в парк. Коли діти залучаються до таких акцій, це означає, що вони будуть цінувати те, що вони прибрали, і поважати чистоту навколо не тільки в парку, а й в інших районах міста. Тому дуже велике значення має долучати дітей з батьків, проводити такі акції хоча б на постійній основі раз в місяць і прибирати те місце, де ми відпочиваємо і де ми перебуваємо більший час. Це лише перший крок для влаштування нашого стадіону, тому я думаю, що в подальшому буде долучатися громада. А також в рамках іншого проєкту Dream Action 4.0 ми написали грант по облаштуванню центрального входу стадіону. Як представник громадської організації «Україна Let's Do It», то це наша була на цей раз намічена остання акція цього року, яка проходила за підтримкою дуже багатьох спонсорів. Нам надавали воду, нам надавали пакети, тобто це була досить таки масштабна акція по всій Україні. В рамках цього проєкту, скажімо, це останнє, але це не означає, що мешканці міста не можуть долучитися до прибирання своїх якихось містин, районів, стадіонів, парків та озер. Це можна робити під егідою вже міської ради, міського голови і приводити місто до ладу не тільки комунальними службами, а й мешканцями міста.